Доброго ранку. Сьогодні ми перебуваємо традиційно у гостині спортивній школі Олімпійського резерву «Надія», і наші гості – це представники обласної федерації «Таеквондо ВТФ». Привіт, знову ж таки, дуже приємний, це чергові перемоги наших спортсменів. Тиждень тому в Одесі проходив чемпіонат України серед кадетів, на якому виступали четверо вихованців Віктора Тихоненка. І Єлизавета Шевченка другий рік поспіль стала чемпіонкою України. Віктор, ваша загальна оцінка виступу спортсменів, звичайно, успіху Єлизавети. До Одеси їздило від Кіровоградщини четверо спортсменів. Це двоє спортсменів особисто моїх, Шевченко Єлизавета та Анігрето Вадим. Та двоє вихованців теж Кіровоградської школи тейквондо, але з іншого клубу. Це Хащівацька Віолета та Пономаренко Євгенія. На жаль, з цих представників, які поїхали, лише одному нашому спортсмену вдалося посісти місце. Але ж перше місце. Тому я задоволений цим виступом. Я більше того скажу, що з однієї сторони це була прогнозована медаль, я її очікував, але з іншої сторони мені дуже приємно, тому що, наприклад, такі великі регіони, як Дніпропетровщина, Київщина, вони теж по одній золотій медалі взяли. І наш маленький, скажімо так, Кропивницький нічим не гірший за них на цих змаганнях був. Ліза в нас спортсменка досвідчена, як вже зазначав, вона в минулий річ вигравала чемпіонат України серед кадетів і навіть була учасницею чемпіонату Європи. Як цього разу далася перемога? Було важко чи ні? На цьому чемпіонаті мені було не так складно, як на минулому. В цей раз я провела два бої і два із них я виграла. З допомогою Віктора Валерійовича, який мені допомагав в моїх тренуваннях, я выиграла этот чемпионат Украины. В полуфинале я выиграла девочку с Харькова со счетом 15-1, а в финале я выиграла девочку с Хмельницкого со счетом 26-2. Валентину Петровичу, я знаю, що ви як почесний президент федерації відповідаєте за оргпитання, скажімо так, і знову ж таки, за мою інформацію, саме на ці змагання допомогло виїхати облспорт управління і наш відділ фізичної культури та спорту міськради, це так? В допомозі нам поїздки на чемпіонат України допомогли наші спортивні керівники, за що їм велике спасибі. Але я хочу подякувати особисто тренеру Віктору Тихоненко та нашій, будемо говорити, золотої дівчинки нашій Лізочці за хороший виступ і за те, що вона проявила такий, будемо говорити, бойовий дух наш Кіровоградщини і показала дуже прекрасний результат. Організаційні питання, як завжди, дуже тяжкі, але я думаю, що ми не будемо скаржитись, а будемо продовжувати в тому ж напрямку для того, щоб дуже з хорошими результатами досягати успіхів. Ще один гість нашого ранкового ефіру – це Ярослав Хоменко, який тренувався Віктора Тихоненка. Зараз він суддя. І я знаю, що на цих змаганнях якраз ти виконував функції рефері. І розкажи, наскільки складніше, можливо, як спортсмен, да, виступаєш під час поєдинків на Даянзі, і от ти як суддя. Мабуть, складніше все-таки бути рефері, так чи ні? Имея очень большой опыт как спортсмена, мне это помогло, конечно, в судействе. В основном я занимался судейством в плане центрального рефери. Это очень большая ответственность, поэтому к этому нужно было подходить серьезно. И главный судья Украины собрал на эти соревнования самых подготовленных судей с максимально высокими категориями. В свою категорию мне помог, конечно, получить президент нашей федерации Тихоненко Виктор, который финансировал все мои поездки на судейские семинары, ну и подготовку меня в качестве рефери. Хочу отметить очень успешное выступление Лизы, которая показала отличный результат на этих соревнованиях, побеждая досрочно всех своих соперниц. Віктор, знаємо, що змагання були відбіркові, і саме перемога дозволить Лізі поїхати на чемпіонати світу та Європи. Минулоріч, на жаль, в Румунії вона не змогла посісти призове місце. Як в нинішньому році, як вважаєте, наскільки по силам увійти до трійки призерів, як будете готуватись до цих відповідальних стартів? Ці змагання були відбірковими. Відразу на два чемпіонати. На чемпіонат Європи, який відбудеться в вересні місяці в Будапешті, столиці Угорщини, а також на чемпіонат світу, який відбудеться в кінці серпня місяця в місті Шарм-аль-Шейх, Єгипет. І туди наша спортсменка потрапила, буде виїжджати. Сподіваюся, що цього разу все ж таки нам вдасться посісти призове місце. Готуватися ми, звичайно, будемо і будемо готуватися дуже добре. В принципі, особливо нічого міняти я не буду стосовно того, що як ми готувалися до чемпіонату України, за деякими відмінностями.
У Лізи будуть проходити збори в три етапи. Перші збори будуть проходити в Карпатах в червні місяці під Буковелю. Другі збори будуть безпосередньо вже в серпні в Києві на базі олімпійської підготовки в Конча-Заспі. А також в вересні ще одні збори на олімпійській базі в Києві. А також це тренування 4-5 разів на тиждень, які тривають по 2,5 години. Це основна підготовка в залі в нашому, в центрі східних єдиноборств, в Тайпені нашому. А також це крос, це басейн, це тренажерний зал, куди вона ходить в ті дні, коли в неї нема тренувань основних в залі. Тому завдяки цьому всьому, я думаю, все ж таки ми вийдемо на гарний результат в цьому році. Ліза, ну, на жаль, ми вже про це говорили сьогодні. Ти не змогла здобути медаль у Румунії минулоріч. Які були помилки допущені, як ти вважаєш, вже сьогодні, скажімо, після того, як змагання пройшли 7 місяців тому? І які плани на ці змагання? Як ти відчуваєш собі сили цього разу повернутися до Кропивницького з медалями? На прошлому чемпіонаті Європи мені не вдалося взяти медаль, так як зіграв суддійський фактор. То, що навіть у нас в Кропивницькому проходять соревнования з електронними шлемами, а там були прості шлема. И из-за этого судьи могли давать очки или же не давать. Также я была первый раз за границей на соревнованиях, и это было очень страшно для меня морально. Также на этих соревнованиях, которые будут проходить в Египте, я на мире. Я хочу взять медаль, и хочется занять первое место. Я буду стараться готовиться к этим соревнованиям. Также на Европе я хочу очень хорошо выступить, чтобы приехать в Кировоград с медалями. Валентине Петровичу, звичайно, поїздка до Єгипту, ну, скажімо, нехай до Угорщини ще простіше, а до Єгипту, звичайно, розуміємо, що це фінансово накладно. Є же сьогодні, скажімо так, меценати, спонсори, які готові підтримати ваші поїздки на ці змагання, чи доведеться знову нашому тренеру з протягнутою рукою ходити по цим спонсорам і меценатам? Звичайно, поїздка на такі відповідальні змагання, як чемпіонат світу та чемпіонат Європи, це честь для України. Я думаю, для нашої рідної Кіровоградщини це дуже почесно. Я думаю, що ми не будемо жалітися сильно. Я думаю, що зусиллями з федерації, як я, мене почесно президент, я думаю, що ми постараємося вирішити питання. Я думаю, що обов'язково наша Лізонька поїде на ці змагання. Це для нас принципове питання. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб вона поїхала. І я думаю, що вже при поїздці другий раз на чемпіонат Європи, я думаю, що наша Лізонька, ті помилки, які в неї були, вона залишить їх тут вдома. Я думаю, що з Божою допомогою вона досить успішно виступить на цих змаганнях. Ярослав, у мене до тебе питання не як до судді, як до колишнього спортсмена. Ти не один раз виступав за кордоном. Як ти вважаєш, що потрібно, щоб наша Ліза повернулася з таких змагань, як чемпіонати світу, Європи з медалями? На таких соревнованиях немаловажним фактором є психологічний настрой. Тому, я думаю, їй потрібно буде з цим потренуватися, як себе настроїти правильно на поєдинки, тим більше такі відповідальні. Ну і основна – це фізична підготовка. Этим будет заниматься главный тренер. Немаловажную роль играет, конечно, и удача, поэтому будем надеяться, что результаты жеребьевки будут сопутствовать нам, и мы получим ожидаемый результат. Вікторе, знаємо, що змагання такі ж відповідальні, як чемпіонат України позаду, але попереду досить цікавий, дуже масовий турнір, який, я знаю, буде 13 та 14 травня відбуватись на базі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева. Знаю, що Бабі Оупен минулоріч зібрав дуже багато учасників, як цього року багато бажаючих позмагатися дітей саме таких змагань, як тхеквондо. Вже зовсім скоро, 13-14 травня, на базі нашого дендропарку з Дюшор номер 2 спортивної школи відбудуться найбільші змагання цього року в місті Кропивницькому та взагалі Кіровоградщини, які приймуть 600 учасників віком від 3 до 6 років з усіх, повністю з усіх садочків нашого міста і деяких навіть сіл. Це дійсно масштабний захід.
Це не лише програма змагальна, але й дуже цікаво буде дітям тим, що там будуть і аніматори працювати, і солодощі дітям будуть, і різні конкурси, призи будуть розіграні. Ну, це таке дійсно велике спортивне свято відбудеться. Користуючись нагодою, я запрошую всіх бажаючих прийти на це спортивне свято і подивитися своїми очима, що це таке, цей Baby Open, наш турнір з тхе-кван-до. Вхід вільний, безкоштовний, всіх запрошую, всі приходьте, з дітьми приходьте, тому що це буде дуже весело, цікаво, дітям це дуже сподобається. Ну а також, користуючись нагодою, я запрошую всіх займатися таким прекрасним видом спорту, як тхе-кван-до ВТФ, тому що це дійсно гарний вид спорту, це вид спорту, який виховує людину не лише фізично, а й, що немаловажно для батьків, духовно, морально. Залів у нас дуже багато, це майже всі школи нашого міста Кропивницького, майже во всіх школах є наш вид спорту тхе-кван-до. Мій контактний номер телефону 095-475-24-23. Приходьте. Отже, на завершення нашого ранкового ефіру також приєднаюся до побажань Віктора прийти на ці змагання, які, сподіваюся, будуть дуже цікавими, які пройдуть у нашому найбільшому залі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2, яка, знаємо, фактично найближчим часом буде вже змінювати свій вигляд, можливо, стане дійсно однією з кращих в Україні. Ну і також хочу побажати нашим глядачам бути здоровими, спортивними, активними і гарного вам сьогодні дня.